У тебе тут дві кульки. Правильно. А зараз одна кулька. Я знову вгадав. Дві кульки. Ні, я програв. Я кидаю цю гру. Це несправедливо. Чого ти засмучуєшся? Трястя, наш ведучий. І що тепер? Хто буде новим ведучим гри в кальмара? Що буде з грою? Хто наступний? Ти хочеш бути ведучим? Або ти? Я теж не хочу. Привіт, друзі. Ми тут новенькі. Точно, ось вони. Наші нові кандидати на роль ведучого. Ніколь? І Сесілія? Ні-ні-ні. Ми на це не підписувалися. Пані, ваше завдання – вимкнути поламану ляльку. Вона точно не сповна розуму. Тихіше їдеш, я збожеволіла. Бережись, вона стріляє не в попад. Святий Джобс, і що робити з цією технікою? Обережніше, бо влучить у тебе. До речі, мені потрібно зарядити мій телефон. Трохи суперсильних спалахів енергії. Готово. Батарея повністю зарядилася. Грація переможе лазер. Зараз я її вирубаю. Стій! Не поспішай, Ніколь. Дій з розумом. Можна просто вимкнути ляльку з розетки. Ти просто геній, Сесілія. Я знаю. Ніколь, ось твоє нове завдання. Спостерігай уважно за грою, як справжній ведучий. Запросто. Отак, мені подобається в новому кабінеті. О, Ніколь, хочеш казочку перед сном? Одного разу Білосніжка потрапила до гри в кальмара. Гей, я не хочу слухати казки. Вийди з мого кабінету. Баю, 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 колискову кальмара тобі заспіваю. Ні-ні-ні, жодних сонних пісень. Згинь! Твої очі повільно заплющуються. Чудово. Гей, що? Ні, не закривайте кришку. Я не ведучий. Допоможіть! Не чіпайте мене! І нове завдання – небезпечний подіум. Головне – не потрапити в квадрати пастки. Шнурок. Небезпечні стріли. Зроблю з них макіяж. Йоржик. Вдале укладання. Ось як треба долати всі випробування. Ви проходите далі. Одноголосне так. Стояти. Якщо ваше фото набере 10 тисяч вподобайок, ви проходите далі. Це буде легко. Фотопозування – моя пристрасть. 100 тисяч вподобайок за 2 секунди. Дивіться та вчіться, ботаніки. Твоя черга, Сесілія. Підійдіть до камери та усміхніться. У вас немає жодної вподобайки. Зачекайте. Дайте мені ще один шанс. Вмикаю ефект волосся, яке розлітається за вітром. У вас 9 вподобайок. Миле фото з ведмежатком. Чудова ідея. Побігли вподобайки. У вас 9999 вподобайок. Все одно не вистачає однієї вподобайки. Вибач, ботаніку, не пощастило. Алло, мамо, постав мені вподобайку. Так, дякую, люблю тебе. Ви набрали 10 тисяч вподобайок. Вітаю. Егегей, я проходжу далі. Я покращу колір обличчя, Ніколь. Трішки автозасмаги з відтінком гавайського сонця. О, ні, моїй шкірі навколо очей терміново потрібне зволоження. Моя швидка медична допомога. Можна змивати маску.
Що це? Контур окулярів, як у ботаніка. Це тобі допоможе вирівняти колір обличчя. Швидше і побільше. Я не можу ходити, як засмагла панда. Так ще гірше. Сесілія! Жирний жовтку. Я бачу тебе наскрізь. Тримай яйце, Сесіль. Можеш його з'їсти. Мені потрібно терміново сісти на дієту. Занадто багато сантиметрів. Це кінець. Час качати прес. 15, 16, 17. Як щодо солодкого, подружко? Мені не можна більше їсти. Планка на хвилину. Я сильніша за вуглеводи. Леле, таймер узяв паузу. О, ні, я не можу поворухнутися. Вдалої нескінченної планки, Ніколь, ось твоє нове завдання. Потрібно організувати охоронців. Вони зовсім не слухаються мене. І хто тут у вас головний? Гей, ти, здорованю. Я викликаю тебе на танцювальний батл. Зможеш перемогти мене? Ха-ха, я так і думала. Тут одна зірка. І це Ніколь. Юху, ми голосуємо за Ніколь, красуня. У мене вийшло. І в мене також. І в мене. Всі впоралися зі завданням. Так не має бути. Потрібно щось зробити. Аго, ти, всезнайко, іди сюди. Вигадаємо таке завдання, щоб гравці в жодному разі з ним не впоралися. Дайте подумати. Ага, є ідея. Я можу з'їсти печиво, як качка. Фух, дякую. Нехай спробують зібрати ці пазли з печива. Без одного шматочка. Ось вам нове завдання. Зберіть пазли. Щасти вам. Аго, в охоронцю. Останній пазл у мене. Вони довго мучитимуться. Приймемо гарячу ванну. Час спа та релаксу. О, ні, надто холодна вода. Я знаю, що робити. Потрібно просто одягнутися тепліше, щоб прийняти ванну. Чудова ідея, згодна? Гей, Сесілія! Навіщо ти привела сюди цю лазерну маніячку? Зачекай, побачиш. Лялька чудово нагріває воду. Дякую за режим джакузі. Тут стає надто спекотно. Ні, досить нагрівати воду. Додати спецій. І овочів. Біжімо, вона варить суп. Ваше нове випробування – перетягування каната. Готові, пані? На старт? Увага! Тягнемо! Ауч! Трясця, просимо вибачення. Розбирайтеся самі. Канатне протистояння почалось. Я знаю, що робити. Розділяй і володарюй. Як краще його тримати? О, вона розпускає канат. Зрозуміло. Друзі, йдіть сюди. Тримайте по нитці. І тягнемо всі разом. Майже дов'язала. Що ти накоїла? Зв'язала з каната светр. Правда ж, милий? Це для вас. Дякую, я так мерзну в комбінезоні. Я завжди знала, що мода врятує цей світ. Ти погоджуєшся зі мною, Сесілія? Оголошується фінальний тур перед виборчою кампанією. Дебати кандидатів на роль ведучого. В нас все готово. Якщо ведучою в грі в кальмара стану я, то ми влаштовуватимемо піжамні вечірки щодня. Бої подушками. Манікюр. Макіяж. Вибори міс світу. Це все і навіть більше. Мені подобається. Чудова ідея. Особливо міс світу. Браво, Ніколь. Це ще не все. Я стежитиму за вашою формою. Тренування щодня. Викладайтеся на повну, друзі. 100 віджимань. Вперед, це для вашого здоров'я.
Курс, давай, знімемо мірки. Чи достатньо ти схудла? Ні, ледащо. Жахлива програма. Катастрофа. Коти звідси, ля Ніколь. Ми за це не голосуватимемо. Фу! Якщо ви оберете мене на роль ведучої, то все ваше життя перетвориться на легке свято. Пікніки в обід, легкі ігри, книжковий клуб по четвергах. Це і багато іншого. Чудова ідея, молодець! А головне, більше ніякої диктатури, Ніколь. Ми забудемо її ім'я. Що? Та як ти смієш? Це пропаганда, а не законні вибори. Ведучою буду я. В іншому разі я вас усіх засмажу своїм лазером. Егегей, у нас новий ведучий. Вітайте ляльку. Вона найкраща ведуча у світі. О, ні, ми обидві програли. Тепер доведеться знову стати охоронцями. Нова гра розпочинається.